Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Карантин по всій Україні. Його рекомендує запровадити уряд через загрозу епідемії коронавірусу. У Дніпрі почали закуповувати медичне обладнання та витратні матеріали для надання допомоги у разі виявлення коронавірусу. У місті проводять дезінфекцію громадського транспорту і переносять масові заходи. Економія часу, нервів та грошей. Дніпро стало 11-м пілотним містом, де запрацювала комплексна програма «Е-малятко». Новоспечені водії. Сьогодні у Дніпрі перші випускники школи водіїв, трамваїв і тролейбусів виїхали на маршрут. І тепер про це та інше більш детально. Карантин по всій Україні. Кабмін запропонував обмежити масові заходи за участю 200 і більше людей. Але це не стосується заходів державної необхідності. Проведення спортивних заходів можливе з дозволу міжнародних організацій і без глядачів. Заплановано і введення карантину у школах та вишах на 3 тижні. Кабмін прийняв рішення виділити 100 мільйонів гривень на першочергову закупівлю засобів індивідуального захисту. І от якщо ми кажемо, що ми можемо ввести на території України карантин, ми можемо там прописати постанови Кабміна чи розпорядження, ми вводимо карантин і обмежуємо масові заходи, спортивні, навчальні, розважальні і тому подібне, при тому, що школи можуть продовжувати функціонувати. Але через певний період ми внесемо зміни і можемо зробити жорсткішим карантин, вплоть до обмеження пересування без нагальної причини, яку треба буде показувати поліції, коли ми виїжджаємо за межі певного населеного пункту. У Дніпрі підтримують рекомендації Києва про запровадження карантину. Про це сьогодні на власній сторінці у соцмережі повідомив очільник міста Борис Філатов. Найближчим часом містянам розкажуть про додаткові заходи безпеки, якщо такі будуть запроваджені. Тим часом у Дніпрі проводять дезінфекцію громадського транспорту і переносять масові заходи. У міськраді кажуть, вже місяць готуються протистояти коронавірусу. У разі спалаху інфекції хворих прийматиме 21-ша міська лікарня. Туди закуповують апарати штучної вентиляції легенів, витратні матеріали, медикаменти, дезінфекційні засоби. Було прийнято рішення за ініціативи міського голови виділення в резервний фонд міста 98 мільйонів. Ці кошти будуть витрачатися для того, щоб підготувати наші лікарні, нашу медичну галузь до захисту населення від можливих захворювань на коронавірус. Карантину у Дніпрі ще немає, однак масові заходи вже скасовують. Сьогодні перенесли дитячий чемпіонат шахів. У зв'язку з коронавірусом вирішили відмінити, вирішили не ризикувати здоров'ям діток. І до 3 апреля відміняємо всі наші мероприятия шахматні. Дніпряни ж не схильні панікувати. Кажуть, від вірусу можна убезпечитися, дотримуючись елементарних правил. Знаєте, я планую їхати в село, дихати свіжим повітрям і все, тому що смертність 0,5 до 60 років. В першу чергу мити руки, тільки свій посуд тільки, поки що з обнімашками, з поцілуночками поменше і мати волю не хворіти, це головне. Ми стараємося не контактувати. Особо где-то вот вышли, прогулялись, как говорится, в таких местах менее людных и не ходим дома, стараемся там лимоны принимаем, все, что можно, витамины. Тим часом фінансові експерти прораховують можливі наслідки епідемії на українську економіку. Кажуть, карантин позначиться не найкращим чином. Найперше негативні наслідки відчують бізнес та банківська система. Я вважаю, що це буде чорна ворона чи чорний лебідь для туристичної галузі. Тому що більш провального сезону, мабуть, не буде. Вже сьогодні вже зрозуміло, що це буде провальний сезон. По-друге, це дійсно імпорт і експорт. Тому що на сьогодні Китай відновив імпортно-експортні поставки, але можливо, якщо будуть перекриватися кордони, то час доставки від виробника до споживача може там в декілька разів бути перевищений. Олександра Фільд, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Прості правила, дотримуючись їх, кажуть лікарі, можна значно знизити рівень захворюваності на грип і зупинити поширення вірусної інфекції. Найперше, треба регулярно мити руки і обов'язково гарячою водою з милом. Під час чхання або кашлю закривати обличчя руками. Краще за допомогою рукава чи зігнутою в лікті руки. Є кашльовий етикет. Що це означає? Коли ви в транспорті чхаєте або кашляєте, треба прикриватися одноразовою хусткою. Вони в сумочці завжди доступні в продажі. Прикрилися, чхнули, кашлянули та одразу ж її викинули. Немає хусточки, що робити? Тоді ми кашляємо або чихаємо в ліктьовий згин. Десь отак це виглядає. Економія часу, нервів та грошей. Дніпро стало 11-тим пілотним містом, де запрацювала комплексна послуга «Є-малятко». Тепер батьки новонароджених можуть скористатися онлайн-сервісом у 6 пологових будинках та 2 ЦНАПах міста. Деталі у наступному сюжеті. Олена та Олександр Сазунько нещодавно стали батьками. Вони перші у Дніпрі, які отримали свідоцтво про народження сина через сервіс «Є-малятко». Кажуть, це зручно, не треба після пологів бігати по інстанціях. Я вас вітаю. Працюємо здоровенькими. На радість мамі і тата. Спасибо. Нужно було це якби раніше для батьків. Це дуже важливо, що вдома якби все зробив і забув, як говориться, займаєшся. Ну, если честно, супер, потому что в любом случае, как бы, как только ребенок родился, это куча времени, ты как бы тратишь, уставший, все, и если еще как бы бегать, я просто не завидую тем молодым родителям, которые до этого проходили вот это все. Сервіс у пілотному режимі, тому зараз для дніпрян доступні 7 з 10 послуг. Зокрема, можна оформити свідоцтво про народження, матеріальну допомогу та отримати індивідуальний податковий номер. З новою державною послугою «Є-малятко» все це прямо в пологовому будинку. А зараз ця послуга доступна у всіх пологових будинках, у центрах надання адміністративних послуг. Ми сподіваємося, що найближчими місяцями, з квітня місяця, вона буде доступна вже на порталі «Дія», коли портал запуститься вже в повному режимі. Скористатися зручним сервісом можна в обласному перинатальному центрі лікарні Мечнікова, центрі матері та дитини імені Руднєва, міській лікарні номер 9, пологовому будинку номер 1 та Дніпровській центральній районній лікарні. І сьогодні це вже пологові будинки міста Дніпра і 2 ЦНАПи – Лівобережний та Правобережний, які знаходяться в обласному центрі. А що це значить для нас? Що найближчим часом ми максимально будемо масштабувати цей такий популярний, такий просто крутий проект. Крім Дніпра, «Є-малятко» можна скористатися і в Кривому Розі. Там у такий спосіб вже видали 200 свідоцтв про народження. Онлайн-сервіс запровадили в Україні з початку 2020-го. Він працює в 11 містах. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Новий функціонал системи «Прозоро». Про це сьогодні говорили у Дніпрі на закупівельному форумі для постачальників. Підприємці, юристи, практики та експерти розказали, як перемагати у «Прозоро» згідно з новими нормами законодавства і чому вигідно відстоювати свої права. Про нові ніші на ринку державних торгів – далі в сюжеті. Понад сотня підприємців, експертів та спікерів. У Дніпрі відбувся форум для постачальників товарів і послуг через систему «Прозоро». Торік Верховна Рада внесла зміни до закону про публічні закупівлі. Найперше вони торкнулися до порогових закупівель. З 200 тисяч гривень, як це було до 19 квітня, до 50 тисяч гривень, як це, власне, буде після 19 квітня. Нагадали на форумі, чому постачальникам важливо відстоювати свої права. Раніше замовники торгів могли відмінити тендер. Відтепер це рішення можна оскаржити. Механізм удосконалили. Деякі замовники, скажімо так, не дуже чемні, да? Вони дуже неправильно використовували це своє право на відміну закупівель, і коли хтось з чесного бізнесу починав боротися за свої права, вони просто відміняли закупівлю, і бізнес нічого не мог з цим зробити. За обсягами закупівель у «Прозоро» Дніпропетровщина у трійці лідерів. Торік в області провели понад 100 тисяч електронних торгів. Загальна сума закупівель – майже 75 мільярдів гривень. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Велике будівництво, воно стартувало на Дніпропетровщині. Реконструють Волоську, Петропавлівську, Лихівську, Томаківську школи та Покровський ліцей. Оновлять садочки у Миколаївці та Чкаловому. Завершать зводити в Іларіоновому та Покрові. А також відремонтують стадіони у Новомосковську, Перещепиному, Кривому Розі. У Дніпрі на стадіоні «Олімпійські резерви» добудують залу боксу та криту тенісну споруду. За кошти обласного бюджету і там також джерелом фінансування є ДФРР, будується відповідно 5 шкіл, 5 садочків і 5 стадіонів. У нас 12 об'єктів вже розпочаті роботи зараз у березні, по трьох ще завершується проєктно-кошторисна документація. Большой амбіціозний проєкт в цьому році обрано таке та обхід міста Дніпропетровська. Которые мы уже начали работы. Начали работы на Р-73, это дорога на Никополь. Уже техника вышла, начинает проходить верхние слоя. Замуровані бетонними блоками у Дніпрі блокують незаконні наливайки. З початку року у такий спосіб ізолювали вже 20 закладів. Усі наливайки влада планує заблочити протягом місяця. Розблокувати заклад можна, однак власник має його перепрофілювати. Ужас, там рядом невозможно находиться. В радіусі 300 метрів вся територія має стойкий запах продуктів життєдіяльності лиць мужського пола. Как правило, это сборище не совсем социально защищенных слоев населения, будем говорить так, чтобы никого не обидеть. И мэром было принято решение о ліквідації подобных заведений. Горіли заживо. У місті Верхівцевому Верхньодніпровського району спалахнув будинок. Постраждали троє дітей. У рятувальників кілька версій займання. Замикання електропроводки або ж дитячі забавки сірниками. Старшого хлопчика врятувати не вдалося. Його братик Денис та сестричка Любов зараз в обласній дитячій лікарні. За їхнє життя борються медики. Я вийшла в дом, була клуба дима. Я винесла дітей. Старшому діяло іскусственне дихання і це ж серце. Хлопчика чекає тривале лікування, оперативні втручання, реконструктивно-пластичні операції і період відновлення 10 рік півтора. Це вже якщо все буде добре. Дівчинка зараз знаходиться у відділенні пульмонології, в неї опіків немає, але вона надихалась чадним газом. Новоспечені водії. Сьогодні у Дніпрі перші випускники школи водіїв, трамваїв і тролейбусів виїхали на маршрут. За плечима у них півроку навчання та практики. Як це було, бачила наша Кристина Малікова. Юлія Сергіївна Лебедєва, будь ласка. Юлія, тут далеко віднітися. 25-річна Юлія серед випускників водійської школи електротранспорту. Розповідає, свого часу прийшла працевлаштовуватися до трамвайного депо кондуктором. Та коли побачила кабіну водія, зрозуміла, хоче керувати. Ой, просто море емоцій, все бурліт, вже хочеться побыстрее сісти за управління. А ось Ірина Колосова мріяла керувати трамваєм з дитинства. Якось побачила оголошення про набір на водійські курси. Вирішила свої мрії не зраджувати, пішла на навчання. Эти эмоции невозможно описать словами. Ну, это такое вот, как первая любовь, как что-то новое для себя открываешь. Очень интересно. Професію водія тролейбуса забажав опанувати і Сергій. Так вирішив розвіяти міф, що в депо працюють самі жінки. Каже, найскладніше під час практики було відчути габарити електротранспорту. Було спочатку сумнівно, боязно, скажімо так, але як тільки... Немного проехавшись, сразу привык, понравилось и почувствовал себя, так сказать, в своей тарелке. Сьогодні зі школи електротранспорту випустилося за 30 водіїв. На первые маршруты они выезжают с инструкторами, которые им покажут особенности маршрутов, которые будут им подстраховкой в их езде и окажут какую-то психологическую поддержку. И буквально к концу апреля эти водители будут уже самостоятельно возить пассажиров. Школа працює у Дніпрі із жовтня 2019 року. У травні 2020-го черговий набір. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Бій маршруткам. У Дніпрі триває реорганізація транспортної мережі. За останні півроку кількість автобусів великої місткості збільшилася вдвічі. Тепер їх 150. Транспорт пристосований для людей з обмеженими можливостями. За рахуванням їхніх потреб облаштовані і 12 міських зупинок. Зараз знаходимося саме на цій зупинці. Це зупинка, яка була зроблена відповідно до всіх правил ДБН, що були змінені ще минулого року. Вона найбільш комфортна для всіх маломобільних верств населення. І саме в цій локації, це житловий масив зіткнення Левобережного та проспекту Слобожанський, у нас найбільше пасажиропотеки проїжджає щодня. Тобто саме цією вулицею проїжджає щодня більше, ніж 200 тисяч пасажирів. Для того, щоб була доступність іменно для коляски, тому що тут є пандус, як ви бачите, є широкі двері, він їде дуже плавненько. І тепер от є у нас можливість попасть во всі райони міста. Дві фотовиставки та нова книга до Дня добровольця 14 березня в музеї АТО відкриють кілька експозицій. Одна – фотографа Сергія Дівєєва під назвою «Очі війни». На 30 роботах автор зобразив очі атовців, волонтерів, добровольців, медиків. На другій виставці представлять фотографії загиблого бійця Азова Романа Романенка. Окрім того, презентують і нову книгу військового Бориса Кутового «Листи здалеку». Борис Кутовий, він офіцер ЗСУ, він координує декілька гуманітарних проєктів, і його книга – це така алегорія звернення до сина, і через розмову з сином, ну, листи до сина, він пояснює, власне, чому українці продовжують боротьбу, чому вони перемагають і, власне, за що ми боремося. Порушники будуть виявлені? Під такою назвою Дніпрі презентують міжнародну виставку. Торік 10 художників і художниць брали участь у мистецьких резиденціях в Україні та Великій Британії. Результати досліджень вони покажуть у галереї «Артсвіт» та Центрі сучасної культури з 13 березня по 15 квітня. Більш детально про виставку сьогодні нам розкаже куратор мистецької програми Британської ради Ілля Заболотний. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, як створювалася виставка і чому така назва? Виставка створювалася майже рік, оскільки взагалі програма резиденції – це у нас щорічна програма. І минулого року українські художники, вони перебували в Шотландії. Близько 45 днів, кожен з них, півтора місяці майже, були в Шотландії. Досліджували дуже глибоко місцевий культурний контекст, знайомилися з місцевими активістами, художниками, ходили в музей, створювали нові роботи. Те саме робили британські художники в Україні. Тут вони були в різних містах – у Дніпрі, Харкові, Львові та Одесі. І зараз ми як куратори, тому що я є співкуратором виставки, також є моя колега Анастасія Хлістова, яка якраз була в Шотландії як кураторка з України в резиденції, ми створюємо виставку. І назва, яку ви так цікаво назвали, вона спеціально сформульована нами як таке риторичне, тривожне питання без відповіді. Оскільки, коли ми працювали над виставкою і бачили всі роботи всіх художників, ми одразу зрозуміли, що не зговорюючись, всі художники, вони тим чи іншим чином взагалі ставили під сумнів і відчували те, що світ глобальний, в якому ми зараз живемо, він постійно змінює свої координати, постійно змінює свої правила. Тому таке питання, порушники будуть виявлені, воно насправді одразу підважує, які порушники, ким будуть виявлені, на основі яких правил. Тому що всі ці три питання, вони постійно змінюються. І ми маємо підлаштовуватись під цей дуже швидко змінюючийся час, який ми сьогодні бачимо з усіх новин. Ця виставка вже фінальна. Розкажіть, чому присвячувалися попередні виставки? Можливо, вони об'єднані єдиною концепцією? Ні, кожного року це різні художники, різні підходи, і вони, умовно кажучи, вловлюють різний дух часу. Наприклад, минулого року виставка в Одесі, вона парадоксальним образом називалася «Вразливий стан», оскільки художники минулого року, вони в своїх роботах також не зговорюючись, це надзвичайно важливо, тому що це якби відкритий жест художників. Ми не диктуємо їм, на які теми дивитися, на які не дивитися, це їх повністю вибір. Вони підважували оцю вразливість сучасного
світу. І тоді це парадоксальним образом також, і не зговорюючись для нас, і дуже цікаво це вийшло, коли в Одесі був воєнний стан введений. І тоді вразливий стан, воєнний стан, це надзвичайно такі дуже підважувались ці поняття і відкривались нові сенси у роботах. Чи були несподівані творчі рішення якісь, які здивували навіть вас? Я скажу, що те, що мене найбільше дивує, це краса ще недобудованого центру сучасної культури за адресою Крутогірна, 21. Він відкриється лише в вересні, а ми зараз виставку робимо в такому нульовому циклі життя будівлі, коли будівля відходить від свого, умовно кажучи, стану такої занедбаності і стає потроху культурним центром. І ми якраз входимо з новими роботами. І я дуже раджу всім вашим глядачам і вам прийти на виставку до 15 квітня подивитися, оскільки всі роботи ми дуже тонко намагаємося вписати саме в будівлю, щоб вони якби були друзями одне до одного і не було відчуття, що щось інородне привнесено в будівлю, і вона просто це якби терпить. І наостанок, скажіть, якщо запровадять карантин у країні, чи зміниться графік роботи виставки? Ми підготовлені до всього, всі наші резиденти здорові і щасливі. А я насправді при будь-якому виходу дій дуже всіх запрошую на кураторську екскурсію з художниками, яка буде цієї суботи, 14 березня, о 3-й годині починатися бути в галереї «Артсвіт». Дякую, що завітали до нас сьогодні. У нас у студії був куратор мистецької програми Британської ради Ілля Заболотний. Він розказував про виставку «Порушники будуть виявлені». Вона експонуватиметься у Дніпрі з 13 березня протягом місяця. «155 років тому в Перемишлі в Польщі вперше прозвучало «Ще не вмерла Україна» композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського. Гімн України вже 28 років залишається символом незалежності і свободи нашої держави. Заспівала його і майже тисяча мешканців у середмісті Дніпра. На флешмобі побувала і наша Кристина Малікова. Вероніка та Мар'яна – учениці музичної школи Дніпра. На флешмоб прийшли разом з однокласниками. Ми прийшли, щоб підтримати цю ініціативу, щоб показати, що Україна для нас як би дом, батьківщина. Щоб його продвигати далі, щоб всі пам'ятали наш гімн. Головний музичний твір у різних варіаціях – грав духовий оркестр. Співали солісти філармонії та хори акапелла. І покажемо, що ми браття козацького роду. Ковалі на ковадлах під бас-гітару. Переконаний, що такі флешмоби необхідні, аби молодь знала та пам'ятала символи держави. Більша патріотична нотка, навіть не нотка, це, ну, це навіть зов серця, можна сказати, тому що мурашки йдуть війні до голови і наоборот. У такому форматі гімн Дніпра пролунав уперше. Це наш державний символ, як державний прапор. Це наша ідентичність. От якщо ми українці, ми повинні поважати свої державні символи. Це такий поштовх вперед задля підвищення патріотичного рівня. Подібні флешмоби стануть у Дніпрі традиційними. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Бої без правил. Чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств зібрав понад 200 спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя і Кам'янського. На ринзі за медалі боролися діти, юнаки і дорослі. Ціна перемоги – шанс потрапити на всеукраїнський чемпіонат.
Удар гонгу і рефері дає сигнал про початок бою. На рингу юні бійці у ваговій категорії до 57 кілограмів. Спортсмени гамселять один одного. Далі боротьба переходить у партер. Умілий захват суперника і перемога присуджується криворужанину Олегу Редькіну. Вийшов на бой нормально, я думав нормально технічно поработати. Чоловік кинувся, я його завалив, забрав руку і не сломав, болівой сил. В наступному бою суперники у вазі 70 кілограмів. Тут дострокову перемогу отримав досвідчений Владислав Янда. Побіда легка, вийшов доволі неопитний чоловік. Це було одразу помітно, тому що він немного переживав тут. Він взагалі не бив. Вулкан емоцій, шалені удари і боротьба до останньої краплі поту. Усе це глядачі побачили в поєдинках надважкої категорії 90+. Прийоми на підлозі рингу змінювалися з серії потужних ударів у стійці. 14-річний переможець Тимур не стримує радісних емоцій. Суперник, да, такий тяжик був, ну як я. Очень хороший в ударке и в борьбе. Но в ударке я его реально сильнее, у меня длиннее руки. Ну и корпус у меня, конечно же, больше. Может, махина такая. Он меня пытался в борьбу. Ну, слава Богу, що я як-то там питався, він мене чуть не задушив. Змішані єдиноборства – контактний і травмонебезпечний вид спорту. Аби уникнути травм, слідкують судді. Цей вид спорту, як і будь-яке єдиноборство, звісно, він контактний. Тому спортсмен має бути підготовлений, добре фізичний. Как травмоопасный, ну, наверное, как и любой спорт, травмироваться можно в любом спорте, в принципе. Поэтому правила продумані таким образом, щоб звести травматизм к мінімуму. Широку коло прихильників змішаних єдиноборств ширше. Здебільшого вони приходять із інших видів спорту, кажуть тренери. З кожним роком рівень команд росте, тому що в ММА додається все більше і більше різних колективів і різних спортсменів. Ребята переходять з інших видів спорту, такі як кікбоксинг, дзюдо, вольна боротьба, самбісти. Кращі бійці боротимуться за нагороди на всеукраїнському турнірі з ММА. Він пройде у травні у Києві. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.